Довгоочікуване послаблення карантину настало, а з ним відновлення руху міжміського транспорту. Коли ж запрацює залізничний транспорт та відновлять рух автобусів, нам розповів міський голова. Ми повинні розуміти, що послаблення карантину, завершення карантину, щоб ми відійшли взагалі від таких думок, таких трактовок. Тому що ми повинні навчитись жити в інших реаліях. Тому що особиста гігієна, масочний режим, дезінфекція – все це залишається. І з цим нам доведеться жити ще доволі довгий період часу. Так, є певні послаблення обмежень щодо руху міжміського транспорту. Він відкритий і відкритий, в тому числі, міжобласний. А є певні обмеження. Ну, наприклад, по «Укрзалізниці», якщо ми візьмемо приміське сполучення, електричку, то в тих регіонах, де рівень захворюваності невисокий, а Чернігівщина – це невисокий поріг захворюваності, дозволяється перевезення пасажирів відповідно до кількості посадочних місць. То скільки є, є місць для сидіння в електричці, стільки можна продати квитків на цей маршрут, і стільки людей там може знаходитись. Стоячі не можуть бути, але сидіти можуть всі. Якщо це території, де є обмеження, де більше захворювання, більше ніж 12 людей на 100 тисяч населення, то там обмеження на 50%, тобто наполовину менше місць, ніж посадкових є в самій електричці. В нашому випадку маршрут Чернігів-Ніданчичі – це внутрішньообласний маршрут чернігівський, бо наш вокзал Славутицький знаходиться на чернігівській території. Тут обмежень якраз і немає. Тут електричка буде ходити з навантаженням по кількості посадочних місць. Як «Укрзалізниця» буде це контролювати, поки що невідомо. Це вже більше їх завдання, і вони чекають відповідних директив, відповідних роз'яснень положень, як вони повинні контролювати розміщення в вагонах. Тут у нас більша проблема з персоналом Чорнобильської АЕС, тому що електричка відправляється з станції Славутич на чернігівській території, але прибуває вона на станцію Суміходи, і це Київська область. Це Київська область. Попередньо сьогодні відбудеться засідання комісії ТТНС Київської області. Попередньо ми знаємо, що там запропоновано розміщення не більше 4 осіб в купе. Тобто 6 місць через одне можна буде сідати. Але ми лобіюємо питання, щоб на Чорнобильську АЕС дозволили нам от в режимі кількість посадочних місць, як в Чернігівській області. Яке буде рішення, чекаємо, воно буде сьогодні, ми обов'язково проінформуємо. Але вже з понеділка роботу на Чорнобильській АЕС треба відновлювати в більш-менш нормальному режимі. Люди повинні працювати, виконувати державну програму. Тому перевезення буде відбуватися саме таким чином. Автомобільне перевезення автобусами по кількості посадочних місць. Тут обмеження дуже чітке, воно чітке для всіх. З 1 червня в рамках послаблення карантину також запрацюють і дитячі садки. Ми відновлюємо роботу дитячих садочків, дошкільних навчальних закладів. Практично всі виходять в роботу, окрім Вільнюського. Там завершуються роботи по встановленню протипожежної сигналізації. Я думаю, ще тиждень і ці роботи будуть завершені. Батьки про це знають, ми їх повідомили. Є чіткі регламенти роботи дитячих садочків, дошкільних навчальних закладів, масочний режим, дезінфекція. Все це готово, все це закуплено, пірометри дистанційні закуплені для того, щоб поміряти дитинки температуру. Ми купили більше 8 тисяч масочок одноразових для персоналу, рушнички, знову ж, одноразові, більше 3 тисяч закуплені. Все це є в наявності, тому батькам не варто переживати, що будуть якісь недоліки в цьому напрямку. Ми спробуємо, навчимось цим жити, навчимось працювати в такому режимі, і діти будуть відвідувати дитячі садочки. Немає обмеження по групам відповідно до наповненості, 15 або 20 осіб, як це регламентовано взагалі законом, тут обмежень немає. А є регламенти, які треба виконувати, знову ж таки, дезінфекція, мити ручки, провітрення, змінювати маски, утилізація масок. Все це буде виконуватись. Тому дитячі садки з 1 червня запрацюють в нормальному режимі, але з дотриманням вимог, які трактує нам головний санітарний лікар України і, відповідно, Міністерство охорони здоров'я. Тому відновлюємо цю роботу і чекаємо рішення обласної комісії про відновлення роботи спортивних закладів. Тому що всі ми вже засиділись вдома і невідомо, що нам більше шкодить, чи вірус, чи те, що ми на карантині взагалі за своєю фізичною формою слідкуємо не дуже гарно. Люди
хочуть відвідувати спортивні споруди в Славутичі, їх чимало. Відновлення відкритих майданчиків відбулося раніше, і ми чекаємо дозволу, щоб нам відкрити наші ФОКи, спортивні комплекси, і діти, і дорослі могли займатися, могли ними користуватись. Тим більше, що в Славутичі сьогодні можемо сказати, що так, наполовину зафіксований один випадок, чекаємо відповіді на друге тестування. Ми знаємо, що в нас було підтвердження ПЛР-тестом однієї особи, але повторний ПЛР-тест показав негативний результат. І по регламентам, по протоколам ми взяли біоматеріал на третій тест. Якщо третій, тобто повторно буде негативним, то ми можемо зняти взагалі статистики цю людину, і у нас буде залишатись в графі підтверджених випадків нуль. От таким чином відбувається ситуація сьогодні. Ще раз повторюю, треба навчитись з цим просто жити. Казати про завершення карантину, про пом'якшення карантину – це вже наше життя. Ми вже так живемо і так буде продовжуватись дуже тривалий період часу. Головне – зберігати спокій, бережіть себе, мийте руки з милом і все буде добре.